Реконструкцію Гришинського НВК планують завершити до кінця жовтня. За 30 з невеликим мільйонів гривень тут, як і в інших опорних школах, провели капітальний ремонт. Класи готові майже повністю. Залишилося тільки підключити електрику до шкільної лінії і вмонтувати розетки. В коридорі за кілька днів планують закінчити монтаж панелей на стінах. Это фанера, у нас це панелі, на дерев'яному каркасі, обработано противопожарними красками, щоб не було ні горіння, нічого, і буде противопожарними красками зверху обрабатуватися. Поки в класах і коридорах закінчують роботи, приступає до занять друга зміна гришинських школярів. Навчальний процес проходить в сусідній будівлі у дитсадку «Зернятко», який входить до складу НВК. 45 вихованців дитячого дошкільного закладу трохи потіснили і виділили класи для школярів. Усі уроки в нас проводяться вчасно. Жоден урок у нас не пропав. Дітки задоволені, харчуються. Все в нас поки добре. Ми надіємося, що скоро перейдемо в нову оновлену школу. У будівлі, де зараз є сусідами дошкільнята та гімназисти, три окремі входи. Так що ніхто нікому не заважає. Навчальний день для школярів молодшої та середньої ланки починається о 8 ранку. Друга зміна приступає до занять ближче до 12. Кухарі вже закінчують приготування обіду для дошкільнят, а потім готуватимуть старшокласників. Два колективи на одній кухні співіснують спокійно, без сварок. Кожен робить свою роботу, знає кожен свою роботу. Я б сказала, що дуже складно, ні. Просто маленьке поміщення для такого кількості приготовлення пищі. Щодня два кухарі, три помічниці готують їжу на 150 дітей. Графік харчування школярів і вихованців дитсадка не змінився. Поки вчитель першого класу підписує зошити, її учні займаються фізкультурою на новому стадіоні. Директор Гришинського НВК не без гордості заявляє, що педагогічний колектив укомплектований усіма вчителями-предметниками. І ділиться, планує зробити НВК привабливим не тільки для школярів. На территории школы будем устраивать ликбезы для родителей. Мы будем организовывать такие определенные арт-пространства, пространства для социального развития, для развития социальных активностей. Мы сейчас работаем над созданием такого рода программ не только для детей, но и для молодежи села. У будівлі школи виділять кімнати для релаксу, організують арт-простор і постараються, щоб навчальний процес був цікавим. А крім просторих класів, сучасного обладнання та креативних педагогів на території НВК розоб'ють квітники. Повністю по всьому периметру будуть посаджені нові кусти. Тобто зараз там директор школи і руководство, скажімо так, НВК вибирають, які будуть кусти озеленення. Тобто це будуть повністю замінені всі кустарники та зелені насадження. По поводу благоустройства, тут буде теж ігрові майданчики, тобто для 1-4 класів і для 4-9 класів, тобто вже для дорослих. Тобто два майданчики. Плюс буде замінено все асфальтне покриття, це буде плітка ФМ, дороги. Ну, як би благоустройство повинно зроблено буде місяць-півтора. До 1 ноября повинно бути все закінчено. За півтора місяці, виконуючи всі роботи паралельно, територію НВК обгородять парканом сіткою. Завершать утеплення фасаду навчального корпусу, поштукатурять його і пофарбують. Закінчать благоустрій території і, підготувавши всі класні кімнати, розставлять нові меблі та обладнання. А потім, можливо, почнеться ремонт дитячого садка. Принаймні, такі плани є.